Дивляться на це діло чоловіки, і думаю, з нашим радикулітом ми би раза три зробили. А може і три не вийшло. Бачу по очах, що обіцяв. Обіцяв принести додому борошно. Там вже 59 кіло сипеться. Мені здається, йому треба ваша підтримка, люди добрі. Вже ще залишилось 10 раз, і тоді ти забираєш муку. Настроїмося серйозно. Хлопці, тримайте уважно. 59, 60. Ну ще треба один раз хоча. Та досить. Шістдесят три. Переможець. Сила є. Сила є і воля є. Як звуть? Влад. Влад. Поки... йдемо сюди, йдемо до людей. Поки всі получають такі призи, ну, я скажу, для молока, для молока, для чаю. Переможець знає, що виграв, да? Машину? Машина. От ти машина і є. Не бачиш такої машини, яка прямо на очах людей виробляє борошно. І непогано працюєтесь. За 3 хвилини 50 кілограм. Нормально? Переможці, оплески! Поздоров людей! Спасибо! Всіх з праздником! Найкращого пожелаю! Дякую вам! І вам, хлопці, дякую. Допоможіть переможцю, він іти не може. Я вам хочу сказати, тренуйтеся, і у вас все вийде. Оплески хлопцям!